Прохолодна температура, хмари та подекуди опади. Перший тиждень листопада зустрічає закарпатців типовою осінньою погодою. Але ужгородці та гості міста не зважають на похолодання та насолоджуються сьогоденними умовами. Я, ви знаєте, дуже так з розумінням ставлюсь до погоди, вона будь-яка мені підходить. І сьогоднішня, ну сьогодні на що, 31 жовтня, тому, в принципі, супер погода. Про очікування, ну, чекаємо справжньої осені в листопаді, справжньої зими взимку, ось фактично так. Інші ж зізнаються, температура для них некомфортна та холодна. Для прогулянок містом не залишається бажання. Ненавижу таку погоду. Дуже мерзло. Хочеться додому побістріше спати. Загалом початок листопада буде переважно хмарним, проте з проясненнями. Суттєвих опадів не буде в перші дні. Дощі триватимуть в суботу та неділю. Вночі та вранці очікуються тумани на більшій частині території області. Температура повітря вночі на початку тижня 5-10 і до кінця тижня трошки знизиться до 4-9 тепла. В день це 13-18, а до кінця тижня також трохи знизиться, 10-15 градусів тепла. Інших небезпечних явищ, окрім туманів, на території області протягом тижня не буде.